Свято наближається. Цими вихідними християни, що користуються григоріанським календарем, відзначають Різдво Христове. Різдво 25 грудня серед українців святкують не лише католики, а й деякі православні віруючі. А як його зустрічають в інших країнах – дивіться далі. Поки люди в усьому світі нетерпляче чекають на Різдво, Санта-Клаус і його ельфи востаннє перечитують листи від дітей. Йому пише малеча з усього світу, щоби попросити подарунки. Але цього року листи від українських дітей мають інший зміст. Ось ельф Катя натрапила на листа від хлопчика з Києва, який із сім'єю змушений був залишити свою домівку через війну. Окрім іграшок собі та сестрі, маленький Петрик також попросив у Санти миру для його країни. Звичайно, є занепокоєння щодо ситуації в їхній рідній країні, але здається, що завжди є трішки надії, зокрема ці листи. Тож навіть люди, які змушені покинути свою домівку, усе ще сподіваються на краще майбутнє для України, як і всі ми. Санта знає, що не в усіх дітей буде веселе Різдво цього року з подарунками та розвагами, але він запевняє, що це не головне. Звісно, я приношу подарунки, але Різдво – це не про подарунки. Різдво у вашому розумі та у вашому серці, у вашій душі – це Різдво. І воно не зникає. Різдво є, і воно буде там цього року, наступного року, хай би що трапилося. Напередодні Різдва Санта щодня виїжджає в ліс на своїх чарівних санях, запряжених улюбленим оленем Рудольфом. Йому треба потренуватися на землі, перш ніж вирушити в подорож повітрям. Тож під час прогулянок Санта має час подумати про своє власне бажання на Різдво. Я хотів би, щоб люди чули інших людей і не проходили повз тих, кому потрібна допомога. Зараз у світі багато людей втратило надію, їм нема куди йти, ніде жити, ніде спати. Тому якщо ви бачите когось, хто потребує допомоги, будь ласка, допоможіть. Добрий Санта не втомлюється підбадьорювати і сподівається, що його бажання теж обов'язково здійсниться.